Це такий сюрприз невеличкий, так? Ну і, власне, я ще скажу, що на рахунок того, що там не міг скласти два слова докупи, в середні 90-х в Тернополі працював тандем двох жінок, яких я дуже поважаю, це Оксана Яциковська і Таня Тарасенко. Я зараз не торкаюся їхньої діяльності як управлінці, як менеджерів там, радіобізнесу, я говорю про них як про селекціонерів. Люди, котрі відкрили українському ефіру Ігоря Палиха, Льошу Мукового, Вірчука, Дімку Бабусюка, Ліду Карпенко, не могли 7 років тримати на радіо Тернопіль ідіота, який не може скласти докупи два слова. Ну, це я про себе. Я думаю, ми задоволились, так. На жаль, дзвінок не змогли зв'язатися, але нічого, ми ще спробу зробимо, так? Без сюрпризів не обійдеться. Повертаємося до наших запитань. От, бачите, той самий Саш відреагував емоційно на критику попередніх читачів, яка говорить, що не було стидно за земляка. Ну, захистився він за земляка. Слухайте, може я б його колись дівку відбив? Чим так можна? Старий, та попустися, це вже скільки років пройшло. Так, наступний читач. Наступний читач назвався Ніком Реаліст. Сергій, я розумію, що щоб пробитися у Києві, ви порвали... Ну, за близько німецьких хрест. Так, і поважаю вас за це. Чию? Що ви таке пишете? А, це ж реаліст. Це реаліст, так. Але не люблю вас за те, що запитував про Тернопіль і тернополян. У жителів інших областей складається стереотип і доволі приємний, як він вважає. Недоречними матами, реальними тупими жартами ви вже зробили з Тернополя другий газ. Як у приказці, це дурень чистий газ з Тернополя. А тепер, власне, запитання, чи збираєтеся і надалі працювати в подібному руслі, чи таки змінити напрям своєї творчості в бік здорового густу? А, треба відповідати? Так, бажано. Дорогий реаліст, я бажаю, щоб ви стали сюрреаліст. Сидіть сюр. Одну секундочку. Алло! Санько, привіт! Чуєш, я зараз з тобою по гучномовцю говорю, я сиджу на онлайн-конференції в Тернополі. Можеш людям сказати, чому ти в 2005 році взяла мене на роботу? Так, що, реаліст? Що там? Там у нього? Ні, ми... Ти якийсь
ти мене не любиш, я не буду з тобою балакати. Ти нудний. Наступний читач не назвався, на жаль, але в нього запитань аж дуже багато. Ну, спробуємо відповісти так на більшість. Так. Останні, так, яке ставлення ваше до відміни Дня захисника Вітчизни 23 лютого чи святкування Дня Перемоги? Ну, це в Тернопільській. Це він не мене питає, це він каже, що яке відношення має сьогодні до відміни. Він пише, що він свободі звідти. Послухайте, я ну, не хочу зайвий раз лізти в одвічне питання, яке розбиває всіх українців на два якісь табори, щоб один одного пообливати лайном. У мене є там своє відношення до Дня Перемоги, до Дня Захисника Вітчизни. Для мене, відверто кажучи, День Захисника Вітчизни не є святом. Я не захищав Вітчизну, святом якої було свято 23 лютого. А я відношуся там до категорії людей, які, ну, в разі, якщо треба, то так і бути, вила візьмемо та й підемо. Для мене більше значення має 14 число Покрови, одвічне козацьке свято. І зрештою, оскільки в мене в родині є полковники, два підполковники, то День Української армії 6 грудня – прекрасне свято, щоб привітати чоловіків, які мають до армії відношення. Щодо Дня Перемоги, у кожного є власна позиція і власне право ставитись до цього дня як завгодно. Хочете в цей день ходити в церкву, ставити свічку і молитися за всіх, хто загинув в роки Другої світової, чи, зокрема, Великої Вітчизняної? Це ваше право. Хочете піти на могили солдатів, покласти квіти? Це ваше право. Я за те, щоб одні іншим не заважали і не нав'язували свою позицію. Мій дідусь воював в лавах Червоної армії. Він дійшов до Відня, отримав осколок, повернувся з війни з орденами медалями, 28 років став головою колгоспу за сталінських часів. Йому комуняції, як ви їх любите називати, нічого не заважало врятувати церкву від знищення, яку хотіли зруйнувати. Він переховував себе на горищі Євангелія і Псалтирі старослов'янською мовою писані. І коли Союз зустрічав по шлах, він разом з такими самими ветеранами, як сам, з одного боку, із бандерівцями з іншого, зібрали сільську громаду, зібрали гроші і відреставрували церкву і запросили ця Паладія на парафію. Тому мастіть собі голову зі своїми скандалами. Ну, хай кожен має право на власну там, шану, там, чи ветеранам, чи загиблим, чи ветеранам УПА, чи ветеранам Великої Вітчизняної. Для мене так само ветерани УПА, ну, я ніколи не казав, що ветерани УПА не заслуговують там поваги і визнання. Я за те, щоб цим хлопцям так само віддали шану, які лягали реально за Україну. Мій дідусь так само хотів воювати за Радянський Союз, якби я зараз хотів воювати. І там ніхто довго не панькався. В 44-му році пітні місяці совєти зайшли, вишневець визволили, всі хлопці в селі, які могли тримати гвинтівку, вділи в шинелі, дали гвинтівку і погнали гарматним м'ясом. А тікати йому куди було? Попереду кулемети німецькі, позаду кулемети НКВДшні. От і вперед, ура, 100 грам спірту фронтових і погнав. Ці хлопці принаймні там ну, мали якусь ціль. Я, для мене взагалі парадокс. Бігали хлопаки по лісі з тризубом на кокарді, зараз герб України тризуб, хлопців не визнають. Це ну, така країна. Логіки немає в нашій країні. Наступний читач Неля, називався Ніком. Правда каже латинська приказка. Людина людині вовк. Ти класний шоумен, Сергію. І не зважай на заздрісників. Будь собою і піднімай нам настрій надалі. Скажи, що надає тобі сили і бажання працювати в цьому чорному і злому світі. Руки не опускаються? Ну, от якраз бажання працювати в цьому світі з'являється саме тому, що це світ не чорний і не злий. Це світ білий, прекрасний, яскравий, в різних фарбах, які тільки ти собі захочеш. Головне це вміти правильно виокремлювати позитив від негативу. Я в житті оптиміст, хоча там, останнім часом в тому, що відбувається навколо позитивного мало, але хочеться звертати увагу саме на це. У нас достатньо засобів масової інформації, які кожного дня нам повідомляють про те, що там повісилась дівчина, там запхали комусь ніж в голову, там згоріла хата, там депутат когось забив, там міністр щось вкрав і так далі. Я, в принципі, намагаюся зараз новини взагалі дивитися. Це при тому, що це мені потрібно для роботи, бути в курсі там, тої актуальщини, яка відбувається. Я за те, щоб все було збалансовано. На жаль, у нас зараз ЗМІ подають інформацію не збалансовано. Відкриваєш
будь-яку газету чи вмикаєш будь-який канал, крім розважання, і там переважає чомусь негатив. Я вважаю, що засоби масової інформації є формуючими у сприйнятті людьми навколишнього світу, бажано давати більше позитиву. Тому мені подобається працювати на новому каналі, який є апріорі за суттю своєї розважання. Тобто ви не випадково вибрали перший новий канал? Чи ви пробували десь інше, чи вас запрошували? Я починав свою телевізійну кар'єру на Інтері. Ну, у 2005. Ну там був дуже недавно насправді проєкт, хоча потримався в ефірі місяців 10. А новий, тому що то так карти лягли, зорі зійшлись, фішка впала. Ну мені там добре, принаймні поки що. Подіваємося, так буде і далі. Вертаємося до наших запитань. Їх вже дуже багато, тому треба зачекати, поки ми до них доїдемо. Іра, я в шоці, люди, просто жахливі. Як можна чомусь застосувати? Це все, це вже швидше так. Гадюки. До речі, тут гадюки не згадали. Ви як ставитесь до тої пісні «Файне місто Тернопіль»? Це якийсь такий символ залишився, але... Я, ну, ставлюся радше позитивно. Ну, я зараз поясню, що я маю на увазі. Хто б з шанованих тернопільських композиторів не писав якісь варіації на тему гімну Тернополя, а я навіть переконаний, що таке є, все одно ніхто ніколи не переплюне неофіційний гімн Тернополя, який заспівали брати гадюки. Секундочку. Так, брат. Брат, я ще годину на інтерв'ю. Я ще годину на інтерв'ю. Так, я сьогодні вечір не п'ю. А? Бач, я ж не можу під час інтерв'ю розказати тобі, де я на інтерв'ю. Давай, наберу потім. Гади — це така формація, там, рівня якої зараз в Україні, можливо, тільки ОКНФ. Свого часу це були величезні новатори, і той рок-н-рол, який вони грали, зважаючи на там, технічні можливості. Там таке аранжування, ну, було, що я зараз з задоволенням слухаю, там, мов хлопці з Бандерштату, вважаю, що це один з кращих взагалі доробків там, в українській музиці за останні роки, там, 30-40. Ну, принаймні, там, по оранжу в мене такі мурахи по шкірі викликають, як альбоми «Квітки Ціси». Ну, але той чоловік, вибачте, на секундочку, яким був аранжування, там, тут свої хлопаки. А інша справа, що... ну, є якісь моменти, от коли в Тернопіль мав приїхати Тімоті, і тут бігали чуваки і кричали, що треба заборонити його приїзд, тому що він пропагує псевдокультуру, тому що він пропагує бухло, наркотики, дошлюбний секс і так далі. І я дуже ржав, і ну, люди, які зациклені на якійсь думці, ну, будь-яке обмеження чогось приводить підвищений попит до чогось. Саме тому я переконаний, якби там ніхто не бігав, це навпаки була ще прекрасна реклама для Холідея. Холідей був забитий на концерті Тімоті. Мені довелося, на жаль, повагу до гадюкіних навести контраргументом рядки з гадів. В Тернополі катав у ширку Дімідрол, я там зустрів чоловіку, її 16 не було. Панове, давайте будемо відверті, в гімні неофіційному Тернополя згадується популяризація наркотиків і дошлюбного сексу ще з неповнолітніми. Хтось пішов до Юрія Фартушніка на українську хвилю з пропозицією видалити цю пісню з ротації? Ні. Правда, і чомусь згадують тільки одну і та ж правду. Ви, ну, я, секунду. Ви розумієте, що ходити на концерти Віагри, Сердючки, Білочки, Махіли і закидувати їх яйцями — це найтупіше, що можна зробити взагалі в своєму житті після народження? Ви знаєте, взагалі, як зараз Тернопіль повикреслювали, як чорту мать, з гастрольних графіків, ті чи інші люди? І навіть ті, які сюди не приїжджали, вони не хочуть сюди їхати, тому що та вас там всіх яйцями забрасують. Ви хочете ходити тільки на концерти гіди? Може хтось, крім вас, ще щось хоче? Його Богу. Ну це трошки жорстко, але це напевно правда. Так, ну, на зв'язку. Вибачте, будь ласка, не хотів зірватися, бо просто я в цьому сенсі трошки про іншу сторону барикади. Мені так само багато хто не подобається, бачу, не подобається. Я не розумію феномена гурту «Казаки», наприклад.
Ну так, але що, мені бігати з плакатом «Закрийте казаки» чи не пускайте їх на сцену? Ну це ідіотизм якийсь. Тобі не подобається, ти можеш вдарити по цьому виконавцеві рублем. Не йди на його концерт, не купуй його квитки, не скачуй його пісню на мобілу. Ну, але прийти і тисячі людей, які заповнили зал, зіпсувати настрій, бо ти зриваєш концерт їх улюбленого виконавця, ну ти кидаєш по ньому яйцями, ну відірви собі і кидай. Ой, вибачте, будь ласка, я мені Богом не хотів. Ні, ну чесно, то чесно, так. Наступна читач нова рядка, напевно, вона ваша шанувальниця ваших підопічних, так? З варіати шоу. Доброго дня, чому ви перестали виступати в Тернополі? Ну ми вже сказали, що ми зовсім перестали, так? Ні, ну можливо там цікавиться причина, чому після вересня 2010-го у нас виникли розбіжності з адміністрацією. Пабу «Хмельне щастя», у якому ми провели кілька вечірок. Ну, власне, той конфлікт був достатньо висвітлений на сторінках «Рія» і «20 хвилин». Тому, якщо ви зайдете в архів цих видань, то ви знайдете ту інформацію, яка вас може зацікавити. Інше питання, що нещодавно нам зателефонував новий директор «Хмельного щастя» Юрій Ісаєв, з яким ми дуже добре знайомі, і запитався, чи ми хочемо повернутися. А я тепер навіть не знаю, хочемо боротися чи ні. В принципі, точка то була непогана. З іншого боку, після останнього концерту було стільки бруду, стільки якихось закидань, там, мені особисто, що я продався якимось кандидатом в мери і через це спровокував цей конфлікт. Можете, ну, ви що думаєте, що мені реально цікаво в Тернополі продатися якомусь кандидату в мери для того, щоб спровокувати конфлікт з Чубаком. Та я поняття взагалі не мав там, ну, хто той чи інший бізнесмен, там, з яким я працюю в Тернополі. Є точка, є контакт на рівні адміністративної групи цієї точки, є певні домовленості. Коли хтось домовленості порушує, наприклад, не я, я з цією людиною працювати далі не хочу. Ми понесли фінансові збитки через відміну концерту. Нам їх ніхто не збирається компенсувати, ніхто не вибачається. То ми, певно, теж не буде. До речі, у нас в цих коментарях, я вже так з досвіду знаю, є такі речі, що є гості, які викликають дуже багато емоційних. Це не запитання, це швидше коментарі, так? Люди висловлюють свої точки зору. І ще одне, ви майже побили рекорд гостей чатів. У вас під новиною більше 60 коментарів до того, як ми почали на них відповідати. Ну, до надала ви не дотягнули, до нього було більше питань. Але в принципі. Ну так, в Тернополі покажіть людину, в якої нема до надала питання. Якби я вже в Тернополі, в мене може теж до надала було питання. Але це теж багато. Повірте, і це означає, що ви все-таки байдужу публіку не залишаєте. Нам головне не залишити публіку байдужими після концерту в Тернополі. Ми півтора року були поза Палацем культури Березин. Зараз для нас є шанс повернутися в дещо новому форматі до міста. Варіата має на увазі. Ну, ми, відверто кажучи, я не знаю, можливо, що сьогодні буде зустрічатися з адміністрацією одного пабу, який відкрився нещодавно в Тернополі. Ну, ви знаєте, якого. Мені там дуже зал сподобався, там непогано проглядається сцена майже зі всіх точок в залі. Достатньо цікава кількість наповнення людей може бути. Але ми зараз ведемо перемовини з нашими спонсорами, які підтримують концерт. І я з великим здоволенням хочу, вибачте, я знаю, що не можна, але я їм обіцяв. І зрештою, вони ще теж медіа-партнери. Хочу подякувати компанії «Мрія», хочу подякувати компанії «Креатор Буд», хочу подякувати компанії «Фокстрот» за максимальну підтримку цього концерту. Адже якби не їхня фінансова допомога, ми б, ймовірно, не спромогли зробити цей концерт, бо дуже велика затратна частина організації. І якщо в нас все вдасться, то ми плануємо наступні концерти варіатів в Тернополі, саме в Палац культури Березін, саме концертні програми на початок червня цього року, на початок вересня цього року і на початок грудня цього року. Це будуть кожного разу інші програми, а у нас ніколи не повторюється програма. У нас чи клубний виступ, чи вечірка в концертному залі, у нас завжди нова програма. Це принцип роботи варіати шоу, ми не повторюємося. Ну, наступний наш читач, питання абсолютно типове, я вже його зустрічаю чи не десяте.
Правда, чомусь цього разу читач назвав себе Самокитою, хоча зазвичай він називається Полум'яним Бандерою. Як ставитися до партії «Свобода» і чи ходите на смолоскипну ходу? Чи хочете «Свободи» Юлі? Та як ставитись до Яценюка? Ну, дуже політичне питання. До партії «Свобода» я ставлюся з розумінням. До мене там просто дуже багато дивизів. Наприклад, в останніх виборах більшість з них не була в «Свободі», але в Тернополі бути в «Свободі» — це правильно. Ну, кон'юнктура ринку така. Та нормальна партія, просто ну, є деякі елементи в партії «Свобода», які, я вважаю, шкодять партії «Свобода». Я не розумію, як, ну, чому пані Ірині Фаріон дозволяє керівництво партії говорити те, що вона говорить. Можливо, тому що вона сама керівництво партії. Я не знаю, яка в них там субординація. От. Але коли пані Ірина Фаріон приходить на телевізійні шоу, вона робить шкоду, на мою суб'єктивну думку, вона робить шкоду українському націоналізмові більше, ніж ця московська пропаганда. Ну, тому що коли ти дивишся про те, що вона говорить, як вона радикально говорить, і взагалі ми тут говоримо про м'ясо і ковбасу, а вона каже про те, що ти ідіот, бо ти не говориш українською, ти відсурався свого прізвища, там, своїх прадідів і так далі. Ну, не адекватність, мені так подається. Смолоскипна хода. Смолоскипна хода. Хочуть люди, хай ходять. Хочуть зі смолоскипами, хочуть з прапорами, хочуть з вудками і підсаками на рибу, хочуть з донкою на ставу, хочуть з грушницею в ліс, аби тільки не між собою не перемішалися. Ті, що люди зі смолоскипами, не мають перетинатися тими, що з грушницями. Це моя принципова позиція. Чи хочу я свободу Юлі? Якщо Юлі віддамо свободу, то тягнепок лишиться без роботи, значить Юлі свободу віддавати не можна. Чи хочу я, щоб Юлю звільнили за ґрат? Так, я хочу, щоб Юлю звільнили за ґрат. Тому що я там толком не розбираюся, але якщо я не помиляюся, її посадили за те, що вона якогось чувака забрала 12 мільярдів газу. Ну, тобто там якісь інші причини, але я зрубше розумію, як тут. Ну, бо в мене теж був колега, постав начальника райвідділу міліції, от, а потім його на п'яту багажнику зайшли. Казалось би, так? Ну, нібито речі пов'язані, але ну, тягали ж не за те, що постав начальника райвідділу, а за наркоту багажнику. Те саме з Юлією Володимиром. Вона хороша жінка, вона собі лідер нації, ну, всі там вважають, що лідер нації. Хай би ходила і виступала. Від того, що така гарна жінка в тюрмі, толку мало. А як відносить до Яценюка? Так, знайомість. Ну, він крутий. Я не знаю, чесно кажучи, як я відношу до Яценюка. Я знаю від своїх друзів-банкірів, що в 2004-му саме цей молодий банкір, на той момент один з очільників у нас банку, зробив якийсь там правильний хід, заморозивши всі рахунки, там, банки, компанії і так далі, і саме тому там не відбулося якогось страшного впалу. А так, в принципі, ну, Яценюк, класний, в окулярах. Дуже смішно у нього була ця рекламна кампанія «Сеня», от помните, всі сміялися? О, там коли така зебра з спиною зелена чорна була. А ще він писав, що штовхає з груді 80 кг штангу. Молодець, виглядає таким, ну, як це, знаєте, а з 80 кг з груді я теж 80, так що... А, до речі, займаєте спортом? Да, вже рік не ходжу в спортзал, так що 80 я зараз не піду. Я відвідував спортзал регулярно, мужчина має підтримати себе в формі. І не тільки в формі гаїшника, як ви розумієте, так? Але мені рік тому зробили чергову операцію на око, і лікарі заборонили півроку займатися будь-якими навантаженнями, там, фізичними. Відповідно, спортзал разом з гірами і штангами так само відійшов. А кінцівка, ну, тобто, останні 4-5 місяців минулого року були такі, що мені було, ну, що завгодно, тільки не до спортзалу. Зараз я набрав плюс 7 кілограмів від норми, в мене з'явився животик, я відчуваю слабкість в руках, ну, нема тої сили, знаєте, ти чуєш, коли ти моцний, а от не то. І зараз я, от буквально мені треба ще 4 дні розплюватися так, з глобальним геморроєм, і я беру гроші, йду в спортзал, плачу за півроку вперед, а вже як ти заплатив за півроку вперед, ти хоч не хоч ходиш, гроші шкода, щоб не пропали, на. Стимулює. На. Ай. Ну, тут було дуже багато емоційних фраз, тому я їх просто пропустила, перепрошуємо, але це не питання. Ні, так а що кажіть? Це не питання, це просто між собою люди. А,
надію, між собою, то я не буду рухатися. Так, що з собою чи краще не лізти. А от щодо програми... Передача зробила мені смішно. Сама тупорила. Українською мовою немає поняття сама. Є найтупориліша. Тобто, якщо ви хочете сказати, кажіть, притулати найтупориліший, або програма зробила мені смішно найтупориліша. Сама – це русизм. Ну, вибачте за лікбез. Яку коли-небудь показували по телебаченню, телебачення не буває, але телебачення, так. Ну, хіба що, боже, де ж ваші розділилися? Після телепузиків. Вас там на новому якісь дослідження проводять на рейтинг, чи ще щось таке? Повідомляю, програма зробила мені смішно, перших три цикли виходу на екрани, стоячи в середу, ввечері брала в середньому долю 25-28% аудиторії. Що це означає? Це означає, що зі всіх телевізорів, які в цей момент ввімкнені в Україні, кожен четвертий дивився нашу програму. Це вам просто відповідь на рахунок рейтингу цієї програми. Тупорила вона, не тупорила, я не знаю. Я не знімався, мені було смішно. Люди дивляться, їй не було смішно. Вам не смішно? Не дивіться. Тим більше ми її вже закрили, бо рейтинги впали. Так що все. Видихай, бадьор, вже не страшно, нема тупорилої програми. А взагалі цікаво було зніматися в таких проєктах? Так як та, звичайно, тут не цікаво. Це ж легкі проєкти, так? Вони, ну, як, легкі для глядача. Це легкі для глядача, ну. А от вам, я ж не думаю, що вам там, це ж республіка зна. Ні, дуже багато, насправді, гімнів є на підготовчому етапі. Оскільки це був проєкт, в якому були, ну, всі такі зв'язди, що аж капець, зі мною на чолі, то ну, було дуже важко там дійти згоди в якихось там принципових питаннях. Плюс кожен вважав за потрібне зґвалтувати мозок редактора. Одному, другому, третьому, які готували цей проєкт. А ну, по виходу, все одно, в студії там, звичайно, було більш смішно, ніж жорстко, але, звичайно, були і такі скандали, які не потрапили в ефір. Ну, представте, Педан, Єфросініна, Каліден, Кузін, Притула і ще одна звізда якась приходить. Ну тут нема кому в лоба плюнути. Я, до речі, після цього проєкту дико запроваджав Каліденка. Тому що там, ну, Маша своє бачення на процес. Педан, Саня, він наш продюсер маленький такий. Він ходить, всі вчить, як знімати, він такий, дуже треба все. От. Так, Сергій Васильович, в принципі, ну, найстарший з нас, там, дядько полтос на носі, але він такий живчик. І він так само має своє бачення. Я ходжу нею, мене звісно не влаштовує, дуже довго знімаємо, ти не робиш свою роботу, а ти закрий рот, а я тебе редактор знайду і це. Каліденко такий, ну я їх називаю ремесленник. От він удила взяв і попер. Ні нив, ні стонав, ні парився. Просто людина робила свою роботу і робила прекрасно. Ото поважаю. Тут теж бачите дуже багато різних емоційних коментарів. Я навіть не знаю, чи їх зачитувати, чи просто вам буде. Про дегенерацію? Та ні. Чому ви причепилися між собою сваряться? Той Притула з радіо Тернопіль не подумав, що людям не цікаво. Про нього навіть знати. Бачите, а це вже наступний коментатор. І, до речі, він своє ім'я не вказав. Бо він сикло. Бо я лузий, о, він хто. Я тебе ненавиджу. Вам же ти таке пишеш і не підписується тут. Будете смачну шняшку? Ну, наш, ти дома вже стоїть шість цих чатів з листами. Для вас поставиш ви з поїзда, побачите. Ви вирішили будувати мене в Тернополі печивом не кондитерської фабрики Тера? Так, це київського печення вам так вистачає. Я в Тернополі їм солодощі тільки кондитерської фабрики Тера. Ні, ми не будемо рекламою тут займатися. Ми? Ні, я на Тера! Так, повертаємося до наших. Чи добре, що ми сказали баранів, бо зараз ми перестали писати. Боже Боже, вони всі в нас найкращі читачі і мають право довести мені своєї думки, нас цензури немає.
Є в нас читач світа, так? Повірте, що половина дописів тут написано успішними людьми, і вони не сліпі, і не фанатіють від тупих жартів. Ніхто його тут не ображає, а кажуть правду, нехай зробить висновки. Українська мова – це добре, але слухати його соромно. Соромно, що ми з одного міста. Жарти на телебаченні мають бути дотепними, інтелектуальними, але не такі примітивні. Ну, я думаю, що навіть якщо ця Свєта дивилася, та Свєта не дивилася, та Свєта вона, коротше, Свєта. Ти Свєта. Ну, ти знаєш. Вона про Свєту. Ладно. Я не хочу нам взагалі диспути вдаватися. Я не кажу ще раз, що то, що я роблю на телебаченні, то там капець, яка у нас геніальна. Я ж не Алла Мазур, розумієте? Я не можу очолювати рейтинг телеведучих, яким мають довіряти. Я займаюся там своєю нивою, ору її. Ну, я не плуг, я ору. Просто програми, в яких я знімаюся, три роки поспіль номінуються на премію «Телетріумф». О! Не виграли ні разу. Але три номінації було. От, причому туди потрапила, ну, найтупоріліша програма «Зроби мені смішно», якщо я не помиляюсь. Туди потрапила «Файна Україна» і туди потрапила програма «Підйом». До три роки поспіль я так чи інакше... Так, перепрошую, два роки. Два роки поспіль, минулого року нам не дали за «Файну», цього року нам не дали за «Підйом», і за «Зимисто» не дали. От. Тому я так само міркую, що ті експерти, котрі відбирають трійки фіналістів у цих номінаціях, ну вони ж, певне, теж якось там титуловані, знані експерти. Тому якщо ви хочете сказати, що експерти «Телетріумфу» — це тупорилі, ну то ви плюєте в обличчя не мені, ви плюєте в обличчя української критики, українських митців, українських носіїв великого світлого медіаслова Свєта. Ну, бачите, Свєта. Ну, нафіга все це? Від тебе нюху привіт. Так, повертаємося до коментарів. Зараз ми знаємо, де ми відповідали Свєті. Я тільки що. От, бачите, тут в нас з'являються вже коментарі, які видно, люди зараз дивляться і дописують, бачите. Їх раніше не було, сторінка їздить, просто так техніка спрацює. Дуже шкода, що є такі погані люди, які не вміють порадіти за свого земляка, ти молодець Сергій, бачите? Та, ні, то вчора все. Ну, бачите, то, але ми це пропустили. Так, а бачите, не всі негативні, ну чому? Не треба так. Тернопіль все-таки вас любить. Ти не заспокоїти мене? Та чому не заспокоїти? Насправді в Тернополі буде шанс полюбити мене ще більше. Я буду балотуватися по мажоритарному окрузі в Тернополі в народні депутати Верховної Ради України цієї осені. 31 жовтня ви всі прийдете як один на виборчі дільниці і віддасте свої голоси тій людині, котра представить місто гідно. Ви ж всі знаєте, для чого всі йдуть в Верховну Раду. Так от я хочу вам сказати, вас обманюють всі до одного. Єдина людина, яка піде з чесною програмою, це буду я. Тому що моя програма називається «Необіцяне пробачення». Я йду з девізом Сергій Притула «Красти з розуму». Я хочу 5 років нічого не робити, протирати штани в Верховній Раді і отримувати бабки за переходу з фракції в фракції. Я не буду нічого, палець в палець не буду робити для Тернополя. Тому що ніхто не буде робити. Але я, принаймні, вас не обманюю. Я вже займаюся формуванням так званих «сірих бригад». Це колективи людей, які будуть ходити і агітувати за мене по вулицях. Знайдіть мене. Ми маємо бути одною командою. Я кину вас на гроші, я вам не заплачу. Але у вас буде прекрасний досвід роботи в сильній команді. І після того ви зробите десь інде. Я вам обіцяю, такого цирку, який буде на цих виборах в Тернополі, ви ще не бачили за всі 20 років незалежності. Дочекайтеся. Я вже готую папери на реєстрацію. А всім іншим кандидатам по Тернопільському мажоритарному окрузі. Прогадаю. Ну що? Чуєте? Які проблеми привалили? Так, суперник вас. І не пробуйте шукати на мене компромат. Бо ви в мене на корпоративах не працювали, а я вас працював.
це серйозно. Зараз штаби забігали. Ой, забігали штаби. Ну, а тут нас повертає наступний читач, який теж, на жаль, не назвався, але все-таки він запитує, чи буде продовжена історія діда Бідуна. Ні, не буде. Історія «Файної України» припинила своє існування остаточно минулого року. До того була дуже довга історія перемовин трьох партнерів, яким належали права на цей продукт. Згоди не було досягнуто, тому «Файна Україна». Як би не було мені прикро, тому що я досі відчуваю, що фінального слова ми не сказали. І моя мрія зняти повнометражний фільм «Весілля Марічки Антона», щоб поставити його в прокат по кінотеатрах України. Це так і не було зроблено. Дуже прикро. Забули. Так, а тепер питання. Наступного нашого читача. Я ж мокрий себе зробила. Ну, бачите, які в нас читачі? Навіть сидів притула за пункт. Я хвилювався другий раз. Перший раз вчора, коли Вася зараз тут приїхав на зйомки. А він не в чому знімався? А ми з Лірником, той пілот, який знімалися, що вчора, то епізодичну Васю. До речі, він вже показав себе, він доволі, ну, він мене здивував тим, що на концерті для жінок він і співав, і танцював, і причому... Ну, до речі, прекрасно співає, тому вона зараз записує на свої пісні. Ну, я там... Бачите, що приховується за м'язом? Ну, ви бачите, який він шикарний в кліпі бумбокса? Я орав. Ну, нас так каже. З барежа. Що там? Я... Це. Що там про Хомічкіна? Хомічкіна, ой, да Притула, ой, не стирі, який воно. Притула нічого важливого не робить, просто він любить бути в центрі уваги і попутно заробляє бабло. А Хомічки радіють, ой, да Притула, ой, не стирі, який ж молодець. Ну та-та! Ніц не роблю. Тако, лежутко, слюдко на бороду мені ляпає, а разом зі слюною, що долари сиплються. Золоті унітази і отим місцем кую гроші. Вообще нічого не роблю. Щоб ти так ніц не робив, як я ніц не роблю. До речі, скільки у вас триває робочий день? Зазвичай. Дивлячись, який період. Є різниця зйомочної і зйомочної. Якщо це знімальний період, то робочий день може тривати там 16-17 років. Плюс додайте ще 2-3 години на дорогу, транспорт. Ну, що лишається, все моє. Іноді можна поспати, поки переїжджаєш. А так, в середньому, ну, якщо немає зараз знімального періоду, такий банальний день, то приблизно там з 9 ранку підйом. Просто Київ чого приходить? В Тернополі я коли працював, всю роботу за день, яку ти маєш зробити, треба було встигнути зробити з 9 ранку до 1 дня. Після обіду в Тернополі не рішається питання взагалі, це не працює. Вимирається. Ну, тобто, я з 9 до 1 дня встигав зробити 80% роботи, з 2 до 6 вечора 20. В Києві, ну, старі, давай свірім графіки, а, коротше, ну, давай завтра 22.30. Ну, блін, яка стрілка 22.30? 22.30, все, набираєш діти, треба, І ти отак, от, ну, тобто, ну, в Тернополі якось, ну, класичніше це все виглядало, там, робочий день, зустрічі, ввечері люди п'ють. В Києві це розтягнуто з 9 ранку до 1 години ночі. О, бачите. Тут ще одна читачка. До речі, всі позитивні коментарі від жінок, ну, принаймні так вони підписують. Ну так я ж старався. Ірка, так, Притульчик, ти найкращий, ну самий, бачите, найкращий. Дякую. І всі, хто пише про нього різні там погані речі, вологи, які заздрити людині, яка вочевидь в житті добилася. Він має родину, роботу, прекрасну дитину, заздрить і мовчить. Ось так. Ось так. Молодець, дякую, Ірка. 63 роки в бабі, досі не забула свого. Молодець! Спасибі тобі. А ми можемо це вже вирізати, якщо душі? На жаль, це вже пішло і вже назад не вернеш. То як горобчик, знаєте, полетіло. Чуєте, а там показує, що нас ще крім нас хтось дивиться, це для тебе інтервідує. Дивиться. І вже саме цікаве, в нас
буває, що якраз в записи потім, от ввечері, прийду з роботи, сяду, і ще більше буде. А, і потім вже 4 години тому закінчилось інтерв'ю, а вони питання пишуть. Буває таке? Так, клас, я тоді ще завтра прийду. Ну, якщо вам сподобається запис. В Києві, будь ласка. Я ж такого часу не мала, чисто кажу. Вам не сподобалось? Ні, мені супер, ну мамо. Так. Вона не в Румані? Абсолютно. Вигляло. Дякую. Дуже поважаю Притулу особисто і те, що він робить. Це от такий наш читач є, який назвався Арц. Колись радіо Тернопіль слухав, тільки завдяки йому. Після виступів на Comedy Club настрій надовго піднімався, робота на каналі, комедійні проекти, теж нічого людина. Завжди спілкується українською, завжди підтримує захід України, зокрема Тернопіль. Тільки за це ви варте поваги. О, Надя, а ти кажеш, нічого не робить при тому. Ну за що ж, варте поваги? На чому моя родина поважає, між іншим? Дійсно. Що, я так не впевнений, сказав, ніхто не вірить? Ну, Леся, ну ти хоч віриш? Це в нас оператор, це ви враховуєте. Я думаю, що мужик сидить? Я три дні вже півтори години, сидить колопачкою, ніц не робить, о, ніхто ніхто не робить. Сидить півтори години там, роже, за ноутбуком, а каже, що я нічого не роблю. Але, значить, це і подобається, бачите? Так, Леся, бо тут знову матюкається. Матюкаєш, щоб де випускати, так? Тут бутули, той баганець. Ви багато написали. Не кажіть, дуже багато ми написали. Ну, от прокурору будеш читати. Бачите, ми вже перевищили вже свій план. Чекайте. О, не змінилися. Це от десь тут, так? Так, про підйом ми вже відповідали. Чи часто буваєш в Тернополі? Ну, не буду відписувати. Буває. При цілі, знаєш, ти навчався в ПНЕУ, які викладачі запам'ятались тобі найбільше? О! Орендарчук Олексійовна! Яке прізвище? Орендарчук Олексійовна. Ну, це треба писати. Це мій викладач філософії, яка... В мене була просто цирк на першому курсі, перша сесія. Я неправильно подивився на графік. І готувався, я автоматом здав зеліки і готувався до першого екзамену історія. Приїжджаю за день до екзамену, заходжу в гуртожитку до пацанів, дивлюся, вони всі філософії вклалися. Я говорю, ви Йошики, що ви філософію читаєте? Завтра ж історія. Вони кажуть, Валінок, не подивися, у нас завтра перша філософія. А я взагалі не готувався. Ну і що ти за вечір, за ніч там встигнеш? Ти наївся, не належишся. І я приходжу, Галина Олексійовна каже, хто тягне білет, йде без підготовки? На бал оцінка вища. Я думаю, ну на три ж по-любому набрешу. І я такий з розгону виходжу. Та лапа, вона каже, а ви притула в мене отримаєте або 5, або 2. Я говорю, а чого так? Вона каже, бо ви знаєте не 5, але ви такий типу лінивий пацан, що якщо ви не будете мати на 5, я вам бабця. Ну, кстати, мав 5. Не вчивши? Ні, так як я не вчивши? Я ж, а що я цілий тримест проводив? То бачите, то не будьте в оману, все вчився? Ні, я не буду вчитися, до речі. Я червоного диплому не мав, мені 4 було багато, але за те магістратурі я мав все 5. Що? Заочно буде легко. А ви заочно? Магістратура заочно, я ж пахав як коняра на кількох роботах. Ну тепер не можна, ви знаєте, що закон про освіту? І правильно, тому що яка може бути магістратура заочно? Ну яка може бути заочна магістратура? Ти сидиш на роботі цілими днями калдириш, потім приїхав старості. Заліковки, там вклав 50 баксів і дав староста, прийшов, щоб всіх екзамен стоїть. Ну, кого ми надуріємо? Так, Софія в нас наступна читає. О-о-о! Бачите, Софія. Нам з Болгарії пишуть. Софія на зв'язку. Так, от Софія. Сергія хоче піти на концерт «Варіацій» в Тернополі. Читали, що програма буде за участю українських жінок рок. А ви там будете? Розкажіть, будь ласка, трішки. Ну, ми частково вже... Софія, звичайно, я там буду, тому що, власне, я теж виступаю у складі «Варіати-шоу». Я там багато часу не займаю, правда? Ну як? Ну я веду. Тобто, я виходжу перший, і я заповнюю собою паузи між виступами решти хлопців. Плюс читаю монолог. Зрештою, ще раз скажу, буде
там, кілька цікавих епізодів в програмі за участю інших представників українського шоу-бізнесу. Ну, не буду з цього розказувати, ну, то прийдіть з ним подивіться, то що? То що? Самі ж тобі ці монологи? Так. А довго? А це така штука, яка, ну, не вмірі. Ну, буває, був якийсь монолог, я пам'ятаю, писав 3 тижні. Ну, там народжувався, я не знаю, як 9-кілограмова дитина. Тяжко, з муками, довго. А бувають... Перепрошую. Ромчику, я тебе перетелефоную за півгодинки. А бувають такі монологи, які ти сідаєш і прописуєш буквально за один вечір, там, години за 2-2,5. Муза, вона така тітка, трохи придурашена, вона як захоче, так тобі і закрутить. Я не вмію, може, виставити творчість на конвейер. Ну, само собою, що я пишу кожен день майже. Але... В поїзді? В поїзді, ввечері в кафе, коли там рядовую матеріали хлопців, собі щось прописую. Ну, тобто, ну, воно все одно... Це такий безперервний творчий процес. Так, тому що ти маєш бути в тонусі. Ну, якщо спортсмен не буде кожного дня займатися там, мене батько покійний, він був легкоатлет, у нього було 2 тренування в день, зранку і ввечері. Якби він вигравав там золоту медаль на універсіаді, якби він не тренувався кожен день. Ну, і не можна так, давай я в середу і в неділю побігаю по стадіону і вже зіграю. Ми теж хочемо вигравати там, заочно. Тому... От ми, ваш тезка, Сергій. Чи допомогло перебування за кордоном в подальшій кар'єрі? Де любите відпочивати вихідні та відпустку? Чого хочете добитися в житті? Які негативні риси маєте? Чи заважають вони вам якесь найбільше позитивне потрясення пережили досі в бою? А що це? Поїхали. Все. Тільки запитання. Ну, ви не будете старатися зараз за мною набирати. Ви окремі те головне. Перебування за кордоном, звичайно, допомогло в подальшій кар'єрі, адже їхав я за кордон. Я принаймні сподівався вчитися, довелося пахати, але все одно англійську мову, там, нехай до рівня native я не дотягну, але upper media було 100%. За тих 11 років по поверненні з Англії достатньо розгубив словниковий запас, але попри те він залишається на достатньо хорошому рівні, принаймні для того, щоб в прямому ефірі програми «Підйом» брати інтерв'ю в залітних зірок там, від Сакіса Рувоса до... Чорт, я мало знаю кого. Тому, ну і плюс, відверто кажучи, зараз, коли там в рядовиді працюю на корпоративах англійською мовою і заробляю за це непогані гроші, я розумію, що Англія мені все-таки відбилась. Далі, чи люблю, де люблю відпочивати в вихідні чи відпустку? В вихідні, в загальнолюдському прийнятті, в вихідні, субота, неділя, у мене їх майже не існує. Тобто в мене вихідний тоді, коли нема роботи. Це може бути понеділок. Ні, понеділок не може бути. Це може бути четверг, це може бути там, вівторок, це може бути неділя. Рідко коли це 2 дні поспіль. Якщо я бачу, що є можливість 2 дні десь втікти від всіх, то я, відверто кажучи, можу навіть вдома їх провалятися, там, виключивши звук на телефоні і відзвонюючись тільки на ті номери, які цікаві. А можу виїхати десь за місто з друзями на шашлик. Ну, таке раз в рік. Відпочивати, проводити свою відпустку я волію радше за кордоном, ніж в Україні, тому що там тебе ніхто не знає, тому ти можеш спокійно робити все, що хочеш, не соромлячись і не задумуючись, а що про тебе подумають, чи напишуть про це завтра в інтернеті. Ну, хочеться просто бути самим собою, дурачитися. Стрибати, скакати, співати. Тобто все-таки оця зірковість наклалась негативно? Я не люблю того поняття зірка, тому що в Україні зірка – це Софія Михайлівна Ротару. Ну, принаймні, її знає вся одна шоста суші. Сергія Притулу, там, зловив 100 чоловік на вулиці, знає, може, чоловік 20. Тому яка я зірка? Я медійно впізнавана особистість. Плюс забери мене з телека на півроку, з тих 20 лишиться 5 через рік. Тому треба дуже... Тверезо ставитися, захватка, дуже тверезо ставитися до подібних речей. От, просто ну, дійсно відпочивати там в межах України. Ладно, ще коли ми поїхали там, на Яблуницю перед Різдвом в Карпати, 4 родини, зняли собі котеджик і собі спокійно там живемо, смажемо шашлик ходимо в сауну, у нас ніхто не зачіпається, то файно. А їхати відпочивати, може, десь там на ЮБК
і валятись на пляжі, дивлячись, як тебе пофоткають на різні мобілки, ну, то там не відпочинок. Чого хочете добитися в житті? Ну, дуже-дуже філософське. Я хочу добитися в житті перемоги на виборах у мажоритарному окрузі міста Тернополя 31 жовтня 2012 року. І гідно зайняти недостойне місце серед решти 450 недостойних. Хочу добитися в житті... Я в житті хочу добитися просто того, щоб... максимально розпоряджатися своїм часом. Це велике щастя, коли ти сам розпоряджаєшся своїм часом. Не коли тобі хтось там нав'язує щось, і твій час ці люди юзають, ну, з тобою заодно. Коли ти сам вирішиш, це мені важливо, це мені важливо, це мені важливо. Зараз, коли мені 30, мені здається, я на правильному шляху, і я сподіваюся, що ближчим часом я вийду на той рівень там, балансу часу для себе, для роботи, який необхідний, щоб жити нормальне життя. А найпозитивніше потрясіння, яке я пережив в житті, це народження мого сина. Угу. Це капець. Ви пропустили одне питання, яке бачите дуже... А, які є негативні риси? Негативні риси, так. Зриваю з часом місто, ні сього. Дуже заважаю. Я коли хвилююся під час матчів збірної України з футболу в Львівських Карпатах, Динамо Київ, Гризоніті. І це дійсно дуже заважає, бо ти коли спілкуєшся з людьми, вони розтаміті березні, не думають, що ти шизофренія. А манікюрний салон я не можу піти зробити манікюр, бо я виріс з баражі. У нас мужики в манікюрний салон не ходили. А якщо б хтось пішов, він би виявився з баражі. І я тут внутрішньо не можу себе перебороти. Ну, здавалося, я медійна людина, я сиджу коло вас. Ні, ну сьогодні нормально. А якби було порізано, я мав би встидатися. Я встидаюся, але нічого не роблю, щоб це змінити. Хоч бери гірчицю і пальці на стіл. Наступний читач Андрій. Він запитує, як столиця сприймає вас, провінціала. Ну так, прийнято, так? Казати, що збарише Тернопіль та провінція, хоча це не гарно. Ні, я то збариш провінція. Ну, знаєте, як я завжди в Києві говорю? Ти звідки? Я зі збариш. А де ти? Кажу, ну, Тернопіль під збариш. Ну, в принципі, за історичними... От, власне, як Київ сприймає тих, хто понаїхав? Справа в тім, що зараз не 80-ті і не 90-ті, коли варто було соромитися того, що ти понаїхав. Коли ну, корінні кияни, ну, мені відверто кажучи, в 2006 році одне п'яне бидло так і заявило на Хрещатику. Ну, там, в діалог дівчинка питається мене, а тут ти хорошо український знаєш? Що, ви чим не спеціально? Я кажу, та я з Тернополя. Стоїть таке мурло ханига, такий, ну, так і вирішу, Тернополь, чого ти приїхав сюди? Я кажу, столічний, що ж ви? От. А зараз просто тих людей, які приїхали з провінції чи з інших там, великих міст України, їх зараз стільки в Києві, що мені видається, що корінні кияни вже в меншості, і то такі глобальні. Плюс, якби я був там, менеджером якоїсь компанії, я б радше набирав на роботу приїжджих, а не киян. Кияни, як би то так, ну, щоб не грубо звучало, ну зажаті. Людина, у котрої є дах над головою, за який не треба платити, хіба комунальні, і в якого наварений борщик, бо він прийде з роботи, а мам це йому наварила, людина, ну, воно не хоче працювати. Він сидить, перебирає роботами, а ми приїжджаємо з провінції, ми голодні, наглі, бідні, ми деремо під собою той київський асфальт, ти знаєш, що одна робота в тебе, щоб заплатити за хату, друга робота, щоб жити. Хочеш шикувати? Ще грачу і вночі на таксі. Тобто... Ну я коли приїхав в Київ, у мене було дві роботи. Я знімав квартиру за 360 доларів, 350 я заробляв на мюзик-радіо, і ще 400 я заробляв на телебачення. Коли проєкт закрили, мені довелося крутитися, я продавав свій голос по продакшенах, які виробляли радіорекламу. Я начитував радіорекламу, я писав рекламні ролики. І він корпоратив за 150 доларів. Ну, тобто ти там розриваєшся в куски, бо тобі треба, бо ти кожен день думаєш, що треба
копійку якусь відкласти, там вже може додому, а мама каже, ти на себе тільки треба, а ще хочеться ноутбука нового купити, чи взагалі ну, першого в житті, бо вже треба. Ну таке. Тобто стимулів у нас більше, так? Так, мотивація серйозна. Мотивація серйозна. Дісточки хочеться. Це пані Тетяна вам передає привіт. Від всіх тернополян, які живуть в Варшаві, бачите. Дякую багато, Тетяно. Прошу, може є покої двоособові, то я... Я до вас хотів 8 червня приїхати. Ми дали, ну, коротше, там, поблазу на відкриття чемпіонату Європи в Варшаві з цим... Туляка з ким там правив, з греками. А я 9 числа весілля. І не і є варіант з Варшави вночі виїхати машиною до кордону. На кордоні колеги зустрінуть, привезуть там то місто, куди треба, але це дуже все ризиковано. Сергій, чи ви в курсі, що приміщення чоловіка належить знімати головний убір? Ну, подивіться початок виступу, ну, не ставте дурних питань просто. Подивіться початок виступу, я пояснив. Ну я з поїзда виліз, подивіться, що на голові робиться. Цікаво на такого гостя, щоб він писати придурашний сидів у нас на інтерв'ю, без зачіски, без нічого. Я намагаюся кліпше, повірте, я ж я знаю правила. Ну і при першому побаченні не можна жінок сказати. Тут категорично, не про. Добре. Де ваш напарник з файної України, чи правда, що він за партію рівня? Знову до політики. Ну, люблять у нас тернополяни політику. Блін, ще б у нас тернополяни так економіку любили, як політику. Слухайте, ну... А, ні, не будеш з тим, що зажався. Всі, як нас кажуть, всі знають, як лікувати, всі знають, як грати у футбол, всі розуміються на політиці. Розумієте? Це така от принцип, певно. Ну, я люблю Данілу, що в цій країні дофіга класних людей, які знають, як вивести економіку з кризи, шкода, що всі не працюють таксістами. Добре, оскільки нас час дуже підтримає, ми намагатимося швидко і так дуже лаконічно. О, Віка, яка от зараз, до речі, дивиться, бачите, 17.39, заплатила ваш номер телефону. Ну, вона просто каже, дай свій номер. Так. 250. Ну, це номер перепустки тимчасового номеру. А ти свій? Напиши. Може, не я один підзвоню? Ну, вау такий. Анастасія, Петуля, в яких передачах ти є? Ну, зараз в кількох проєктах. Ви ж разом, по-моєму, були і в 9 проєктах. Ні, максимально в один період, по-моєму, це 4 чи 5. Це більше фізично просто не витримати. Та навіть то, що фізично. Фізично, ну, мені ж не 70, я ще можу витримати, я ж трохи молодий хлопак. А це дуже неправильно для самого ведучого. У мене ж таке, я як та дівчина, в якої поведінки, нікому відмовити не можу. Давай той проведи проєкт, давай той проєкт, давай той проєкт. Коли ти бачиш, у мене бували тижні по 16-18 появ за 7 днів от, в ефірі. Плюс в цьому проєкті ти такий, в цьому такий, в цьому такий, в цьому такий. Розмивається образ, і ти втомлюєш глядача. Ну, ми вже коли з Саню Південом сіли недавно і балакали, що ті телеведучі, котрі починали свою кар'єру там, 10-12 років тому, почали набирати тільки зараз там, людям. Ну, там, я не хочу зупинятися на певне прізвище, наші колеги по цеху не поймуть. А ми з ним задовбали людей за нещасних 3 роки. Я сам вмикаю телек, я вже на себе дивитися не хочу. Ну вже отут собі стою. Ну, а що говорити про людей? Вони ж теж рятуються. Тому зараз, я ж кажу, віднявся от в одному проєкті для нового каналу з Олею Фреймут, який стартує в середині березня. Решта поки що ну, на телек, це хіба для Зіка варіати випустити. Ну, словом, ви вже дійшли до того рівня, що ви можете собі дозволити те, що ви хочете, а не те, що тільки треба зробити. Так? Дозволити собі в цій країні те, що хочеш, може тільки Віктор Федорович. Я принаймні там, зробив певний запас для того, щоб не погоджуватися на все. Та, тобто, в мене зараз там більше цікавить можливість виробляти свій власний продукт, бо я вже ну, ні Богу не хочу працювати в форматі шоу. Останній коментар, запитання від пана, який підписався Ольгерт. Запитання пройшло буквально 18.43, бачите, останнє. Сергію, на Буковельню бажаєте приїхати? Ви ж не запрошені? Я бував на Буковельню.
Ну, я маю куди тратити тисячі доларів, в принципі. Я не їжджу на гірськодержні курорти по одній простій причині. Я не катаюсь на лижах. Називайте мене зашугом, перестрахом, переляканим. Я собі просто як уявлю, що я впаду, зламаю ногу і вилечу там з обоєдно на півтора місяця, бо буду з гіпсом неоперативний, чи там з рукою зломаною. Як ти будеш зніматися з зломаною рукою? Мені що втрачати? У мене живе з мережі мама, в мене росте маленький син, в мене ремонти в квартирах, мені треба гроші. Ну, я краще... Треба працювати на лицо. В мене є улюблене хобі разом з тернопільським страйкбольним клубом «Каскад». Я кілька разів на рік дозволяю собі таку розкіш, поганяти десь по кар'єрах, по лісах, постріляти з свого РПК. Дякую всім хлопцям ще раз, які допомагають його ремонтувати під час снігу. Щоправда, знову ж таки, остання біганина по кар'єру Добрива закінчилась вибитим нігтем на великому пальці. Тепер мене вбивав пальці з вибитими нігтями. А який кльовий! А ось якісь такі екстремальні види спорту, я противник. На цьому тлі у нас з педаном завжди купа суперечок, він же зовсім на всю голову. Він ж там на бордах. Ми не катаємося по звичайних трасах, ми екстремали, паудер. Хеліскі, з вертольота десь на горах стрибає. Зараз полетів в Індію кататися на лижах, бо там якісь такі гори, що просто капець. Ну, вже я раз дострибався. Він дуже раз дострибався. Я була дуже здивована, до речі, коли стала програма, він розповідав про свої пригоди, це було щось страшне. Як він взагалі наважується при своїй роботі, при дружині, сім'ї і тому подібне. Тобто ви людина трошки свідоміше ставилися, так, до таких речей. Що вас стримує, до речі? Діло в тому, що я за своє життя вже кілька разів достатньо серйозно втрачав здоров'я і. Ну, на то були там свої причини. То бійка, то якісь катаклізми, то ще щось. Тобто це були обставини, які не залежали від мене. А наражати себе на якусь небезпеку спеціально я не хочу. Мені краще сходити в кіно, подивитися якийсь загальний голівудський фільм, тільки без цього Майкла Дудікова. Мені постійно патрони закінчується. А таке. Тому я пасивний такий в контексті відпочинку. Тільки в контексті відпочинку. Зрозуміло. І це дуже оптимістична фраза на закінчення нашого ефіру. Дуже вдячна нашим читачам і глядачам, які додивилися цю зустріч до кінця. Такої зустрічі в нашій тут не було, і я не перебільшую. Я думаю, задоволення отримують ті, хто перегляне цю програму запису. Дуже дякую, Сергію, що ви до нас прийшли в гості. Я думаю, вам що ми відповіли на всі запитання, які тут були, і наші читачі теж задоволені. Спасибі вам. Приємно було з вами. Поруч дуже приємно спілкувалася жінка. І шкода, що вам не 15-20, бо я так і не почув від вас. Сірий! Дорогі глядачі, дякую всім за ваші запитання під час онлайн-конференції. Сподіваюся, ми ще обов'язково зустрінемося. Найближчу зустріч з задоволенням призначаю вам 7 березня разом зі всіма своїми варіатами. Наша тернопільська бригада в складі Віталіка Тильного, Владзі, Юрі Бадзина запрошує вас всі щиро. Ну, бо ті мільські приїдуть, вони якось вас менше знають. А ми дуже хотіли, тому що скучилися саме за вами, за нашою рідною тернопільською аудиторією. І як ми завжди говоримо перед нашими виступами, варіати агу, агу, агу. Пока. До побачення.